З перервою у 9 років у Хмельницькому обласному художньому музеї експонують роботи Марії Приймаченко. Востаннє їх тут виставляли у 2009 році до 100-річчя з дня народження майстрині. Сьогодні представлені 23 розписи із 24, якими володіє музей. Це квіткові композиції та зображення фантастичних звірів. До експозиції увійшли і сюжетні композиції, і рослинні композиції. Ми бачимо на творах Марії Приймаченко також і надприродних, фантастичних істот. Як вона казала, спочатку образи поставали в її уяві, а потім вона переносила їх на папір. Хмельничанка Даниїла Бойко на відкриття виставки прийшла, аби краще познайомитися з роботами Марії Приймаченко. На всі виставки стараюсь ходити регулярно. Дуже рада, що ця виставка Марії Приймаченко. Я, в принципі, вперше її бачу вживу. Так в інтернеті ці картини дуже часто зустрічаються. Ну, загалом мені подобається, дуже цікаво. Я ще хочу детальніше ознайомитись з біографією самої Марії Приймаченко, але я в захваті, мені подобається. Представлені у музеї картини оригінальні. Їх створювала сама Марія Приймаченко ще у 80-х. Музей отримав ці роботи на початку 90-х років. Зокрема, наші науковці Галина Гірник, Алла Ботанова, Анатолій Мельник, які працювали у музеї, їздили до майстрині, спілкувалися з нею, закуповували роботи, відбирали їх для музею, а деякі з них вже художниця подарувала для музею. Переглянути картини авторства Марії Приймаченко, які експонуються у Хмельницькому обласному художньому музеї, можна до кінця вересня. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.